відкритого училища фізичної культури, відкритого фахового коледжу спорту СПОСУ. Запрошуються спортсмени і судді для урочистого паду. Резерву до збірних команд України. Разом з срібним призером Олімпійських ігор, віце-чемпіоном світу серед боксерів-професіоналів, і випускником нашого коледжу Андрієм Котельником ми організували академію боксу імені Андрія Котельника, де мають можливість займатися наші учні і де мають можливість підвищувати свою спортивну майстерність.
іти до спортивних вершин. Це важливо, тому що, власне, маючи академію боксу, ми створили всі необхідні умови для того, щоб наші учні мали можливість і навчатися, і проживати, і харчуватися, і тренуватися. Тренування проходять у цьому залі. І тут на базі ринку Південний створені всі умови для того, і боксерам ідуть у цьому на зустріч, для того, щоб вони мали можливість підвищувати свою майстерність. Ну, а за тренуваннями, за вашим спортивним ростом буде спостерігати сам Андрій Котельник. І я думаю, що він буде ділитися своїм досвідом боксера-професіонала, олімпійського призера, для того, щоб ви повторили його шлях і піднялися також як на найвищі вершини у своїй спортивній кар'єрі. Тож, бажаю вам успіхів у цих змаганнях і нехай переможуть найсильніші. А найсильніших ми чекаємо у себе в коледжі. Дякую, Степан Михайлович. До слова запрошується голова Федерації боксу міста Львова Андрій Миколайович Котельник. Доброго дня всім присутнім, гостям нашого міста, шановні учасники. Дивлячись на вас, що сам був такий, як ви, час швидко плине. Я думаю, що всі такі змагання є для вас якоюсь ступенью для того, щоб здивувати майбутні перемоги. Бажаю вам, щоб ви показали свої найкращі якості, щоб цей ринг був доріжкою до високих результатів. Ну і, звичайно, нехай переможе сильніше. Слава Україні! Дякую, Андрій Миколайович. Відкрита першість Львівського фахового коледжу спорту з боксу оголошується відкритою. Заки ми чекаємо гімну, оголошується хвилина мовчання за загиблими воїнами. Дякую всім. Якщо у нас нема компонемента, ми заспіваємо, бо ми є щирі українці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Наші воїженьки, як роса на сонці, запануєм їх.
щастя у своїй сторонці. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Дякую всім. Гарних поєдинків і перемоги. Парад просимо покинути ринг. Дякую. Спортсмени, просимо усіх залишити мене.